З вами Альона Марчан та Андрій Соколов, шоу «Ранні пташки» триває. І, як і обіцяли, в нашій студії з'явився відомий чернігівський мандрівник Олександр Волощук, який нещодавно закінчив свою трансєвропейську подорож. Мандрівник 19 березня вирушив по маршруту Київ-Париж-Лісабон, щоб потім автостопом піти через Португалію, Іспанію, Швейцарію, Ліхтенштейн, Чехію та Польщу і до України. Це, звичайно, не всі країни, де побував Олександр Волощук, тож детальніше про цю подорож ми говоримо далі. Олександре, вітаємо вас. Вітаю, Альона, вітаю, Андрій. Так, з поверненням додому. З поверненням, так, дякую. Вас додому. Ваша подорож починалася з Лісабона. Що вас вразило в цьому місті одразу? Ну, спочатку про привід цієї подорожі. Так. Багато хто знає, що я люблю футбол. І коли став відомий календар відбіркового етапу збірної України до чемпіонату Європи наступного. Я дізнався, що перший матч збірна України гратиме 22 березня в Лісабоні, в Португалії. І мені стало дуже цікаво, тому що я ніколи не був на Піренейському півострові. Португалія – цікава країна. І тоді я вирушив, це було ще в грудні минулого року, здійснити цю подорож. От, і я прилетів до Лісабону, там мене приймав голова української діаспори Португалії Павло Садоха. І впродовж 4 днів я був в цьому місті. Ну, Лісабон вважається одним з найдавніших міст Західної Європи і одним з найкрасивіших. Дійсно, Лісабон – красиве місто. Це місто, яке розташовано на 7 пагорбах. От, і дуже цікавий ландшафт, цікава архітектура. Поруч Атлантичний океан, устя великої ріки Тежу. Мені, як мандрівникові, було дуже цікаво побувати на могилі Васко да Гами. Це один з найвідоміших португальських діячів, і географ, і мореплавець, і перший відкривач. От, і Лісабон – дуже красиве місто, і крім футболу, у мене там була насичена програма і пов'язана з українською темою. Я побував на кількох заходах, які проводила українська громада, в тому числі на урочистому підписанні контракту з португальським скульптором, який має стати автором погруддя Тарасу Шевченка в Лісабоні. Скільки ви днів там перебували? В Лісабоні я перебував 4 дні, а після Лісабону я вирушив на північ Португалії, через мис Рока, через Коїмбру, Порту. І взагалі в Португалії я перебував 12 днів. Лісабон, 4 дні. Кожен день був присвячений якомусь відкриттю, щось побачити, що ви запланували. Перший так, день, так. Чим вражав? І давайте про наступний. Перший день – це було, скажімо так, початкове ознайомлення з Лісабоном. Тобто я купив карту міста і по карті визначив собі пункти, які для мене найцікавіші. Тобто старе місто, дуже красиві мальовничі, автентичні вузькі старі вулички, от, фортеця Святого Георгія. От, я завжди люблю в кожному місці, де буваю, досліджую старі кладовища, от, в тому числі одне з найвідоміших кладовищ Лісабона я відвідав. От, ну і пам'ятники, і центр міста, ну, це було в перший день. Потім другий день, там вже були українські заходи, мені показали, є в Лісабоні вулиця, названа іменем України, Авеніда Укранія. Є українська греко-католицька церква, от я там теж побував. От, поспілкувався з українцями, які там живуть вже багато років. Скажу, що в Португалії 40 тисяч приблизно українців. Це переважно це вихідці із західних областей України. Я намагався знайти когось із Чернігівщини, знайшов лише одну дівчину, але вона вже народилася там, у Португалії. Тобто не була, скажімо, ні, тут на батьківщині. Ви кажете, що купуєте карту, тобто ви прихильником є такого купити карту, тобто не електронною користуватися, а все-таки купити, розкласти її, ну, розгорнути, нехай подивитися, намітити собі маршрут. Так, так, так. Нехай хтось вважає це ретроградством, а я люблю все старе. Тобто я люблю користуватися картою. От інтернет мені потрібен дуже рідко. От, я люблю орієнтуватися по сторонах світу по компасу, там, а не по електроніці. Тобто для мене карта – це значно цікавіше, ніж в інтернеті. Все про що ви спілкувалися з українською діаспорою? Ну, взагалом я дізнавався, як ці люди там живуть зараз, як вони туди потрапили. От, здебільшого я їх розпитував. От, ну, в основному це хвиля
початку 2000-х років, 2001, 2002, 2003, коли дуже багато українців їхали в Португалію заробляти гроші, в основному на будівництво. Тоді було навіть двічі більше українців. Було 80 тисяч наших людей в Португалії, але потім почалася світова криза, 2008 рік, і будівництво різко скоротилося. Багато людей з українців з Португалії виїхали, залишилися лише ті, хто, скажімо так, перекваліфікувався з будівництва на ремонт квартир. От ті люди залишились, от, і багато з них, до речі, отримали вже португальське громадянство, а там цей процес досить легкий. От, і багато людей вже стали португальцями. І от великий відсоток українців в Португалії, він відчувався навіть після того, як я поїхав з Лісабона. Тобто я їхав по країні автостопом, я зупиняю машину, за кермом машини. Українець із Сумщини, виявляється. Так. Сусід. Так, розмовляємо українською мовою, було так дуже цікаво. Ви ще казали, що відвідуєте кладовище, і це доволі так незвично. Ну, я вважаю, що кладовище – це невід'ємна частина історії і культури будь-якого народу. Відношення до мертвих – це такий яскравий показник, лакмусовий папірець духовності будь-якого народу. І тому завжди, будь-де, я намагаюся це відвідувати. І у цій мандрівці, забігаючи трохи наперед, скажу, що найцікавішим для мене було одне з кладовищ в іспанській провінції Наварра. Це на кордоні з Францією, де для мене було досить незвичним побачити просто незвичні надгробки. Угу. Я таких ще ніколи ніде не бачив. Але з українськими кладовищами не порівняти, так? Відрізняються суттєво чи є схожі? В Португалії нема таких українських, суто українських. Це не Південна Америка. Звичайно, так, від кладовищ в Україні вони відрізняються. Португальці, вони ж католики. А католики своїх покійників, вони в землю майже не кладуть, не ховають. Вони кладуть їх у склепи. Тому переважна більшість кладовищ в Португалії – це склепове. А кремація не так поширена? Є теж поширена, але не так. Більше в склепах все ж таки. Якщо повернутися до футболу, що ви на стадіоні, окрім Кріштіану Роналду, побачили? Ну, я перебував на українському фан-секторі. Дуже багато людей було. Ну і, звичайно, достойна гра збірної України. Стадіон Бенфіка – великий, красивий стадіон. От, і атмосфера португальського футболу. В Португалії футбол дуже люблять. От, можна сказати, що це національний вид спорту. От, було дуже цікаво потрапити в цю атмосферу португальського футболу і повболівати за своїх. І наче достойно зіграли. Не було ніяких конфліктів з португальськими фанатами? Ні, абсолютно. Ні. Португальські фанати, вони люди доброзичливі, як взагалі всі португальці. Тому там, в принципі, нічого бути не могло. Після Лісабону куди ви вирушили? Після Лісабону я вирушив до мису Рока. Це найзахідніша точка материкової Європи і взагалі материка Євразія. От, і здебільшого там майже завжди вітер. Але мені пощастило якраз в той день, один з небагатьох днів, коли вітру не було, був абсолютно повний штиль, спокійний океан. І так, відчуття того, що це твій черговий, скажімо так, край світу. Так. От, потім поїхав до Коїмбри, це університетське місто, найдавніше на Піренеях університет, дуже красиве місто Порту. А потім у мене була Іспанія, північ Іспанії. Я пройшов по відомій паломницькій дорозі Сантьяго. Ця дорога починається у Франції і йде по півночі Іспанії, це більше 700 кілометрів, до міста Сантьяго-де-Компостела, де знаходяться мощі апостола Якова, який вважається небесним покровителем Іспанії. І багато людей, віруючих, паломників, не тільки католиків, але й православних людей, йдуть по цій дорозі пішки. От. Я пройшов, звичайно, не всі 700 кілометрів, я пройшов лише два відрізки, загалом 250 кілометрів пішки. І я йшов від мощей Святого Якова, від Сантьяго де Компостела, Сантьяського собору, і до початку маршруту, скажімо так. Тому в мене було два відрізки, від Сантьяго де Компостела до міста Луго, і від Памплони до французького кордону. Чи зустрічали там на шляху ще паломників? Там їх багато, дуже багато, йдуть, постійно йдуть. Це, скажімо так, ця дорога, вона ще в середньовіччі була започаткована, і вона зіграла дуже важливе значення в культурному розвитку Європи. І вона включена до всесвітнього надбання ЮНЕСКО, ця дорога. І паломників я багато там бачив, ну сотні людей йдуть різного віку, незважаючи на дощ. А дорога дуже мальовнича, красива, природа,
гірські серпантини, річки. Ну, тобто це автомобільна дорога? Там, де автомобілі поруч їздять? Ну, так. Інколи ця дорога, вона то пішохідна, вона ґрунтова, але інколи вона віддаляється від автомобільної дороги, інколи виходить на неї і йде прямо вздовж неї. От. А інколи віддаляється там на 3-5 кілометрів. Але фактично вона повторює автомобільну дорогу. Де ви ночували в дорозі? Здебільшого я ночував у наметі. В Лісабоні, оскільки мене там приймали, то в мене там було стаціонарне місце зупинки в квартирі. Потім упродовж більш ніж місяця я ночував в наметі. Лише тричі за всю цю подорож у мене було стаціонарне місце після Лісабону, коли зупинявся в хостелах. Це було в порту, в французькому місті Ліон і у Празі. А все інше суто у наметі, на природі. Як погода була тоді? Погода була різною. 19 березня я прилетів в Чернігово, тут у нас тільки-но починалася весна, ще було так прохолодно. Прилітаю до Лісабона, там плюс 30. Угу. І ця температура, так, і ця температура тривала впродовж 5 днів. Вже я з Лісабона поїхав, я там за ці кілька днів встиг загоріти під сонцем португальським. Потім в Іспанії трохи дощило. У Франції різна погода була, і дощова, і хороша, сонячна. От, потрапив я також до такої маленької країни, як Андорра. Угу. От, до речі, про Андору. У Фейсбуці ви написали: чудова країна, я б в ній жив, якщо б в ній народився. Чим вона вас підкорила? Перш за все, своєю схожістю на Прельбрусся. У мене, скажімо так, другий дім знаходиться в місті Тернаус, Кабардино-Балкарія, от Прельбрусся, і та природа, ті гори, вони дуже нагадують майже один до одного Кавказькі гори. От Андорра дуже красива країна, і якраз я потрапив на кінець гірськолижного сезону, от, і там лежав сніг у горах, люди каталися на лижах, на сноуборді, от, і оця от схожість із Прельбруссям, вона мене, скажімо так, зачарувала. Ви майже у всіх порах року побули за декілька місяців. Так. Я б сказав, що Андорра – це країна однієї ущелини. От 40 кілометрів, дорога йде по дну ущелини. І оце от країна. Це така країна. Угу. Хоча, звичайно, не тільки ущелина, там ще територія гір. Взагалі територія Андори – це 453 кілометри квадратних. Це не так уже і мало. Хтось називає цю країну Карликовою. Так. Але, як на мене, то Карликовими країнами є Ватикан і Монако. А Андора ж ніяк не є Карликовою. Вона просто дуже маленька, але не Карликова. От. І там є гори, там є кілька міст. От. І там дуже красиво. Чим там займаються люди? Туристичний бізнес. По-перше, туди їдуть туристи, саме ті, які хочуть покататися на лижах, на сноуборді. От, їдуть з усієї Європи, я там бачив машини із португальськими, з німецькими, з італійськими номерами в Андорі. А друга сфера діяльності місцевих жителів – це торгівля. Угу. Вона теж пов'язана з першою сферою, з туристами. От, і виробництво... дуже поширене, розвинуте в Андорі виробництво алкоголю, от, яке теж зав'язане на туристах, от свого місцевого, який там на якихось лікарських травах. Угу. От, я скажу, що андорці непогано живуть завдяки туризму і цій другій сфері. Повертаючись до вашої дороги, от коли ви знаєте, що вирушаєте в шлях пішки, ідете, про що ви думаєте у цей час? Часу ж багато, а вам просто треба йти. До багато про що думаєш? Про щось згадуєш, про щось думаєш наперед. От, наприклад, коли я йшов по Іспанії, по цій дорозі Сантьяго, так. У мене були думки, як назвати свою майбутню книгу. Угу. Я часто про це думав, так, варіант є, на якому я майже зупинився. От, поки що не буду його оголошувати. От, ну, думаєш там про якісь майбутні свої мандрівки, як це має бути. Тобто більше думаєш про те, що буде наперед. А ви робите нотатки, ідучи? Обов'язково, як же, кожного дня. Тобто ви записуєте так. Я веду похідний щоденник і в електронному вигляді, але це вже ввечері, коли ти зупиняєшся там в наметі. Щоб по гарячих весь слідах день, записати. Так, весь день ти описуєш. А так, коли йду, коли роблю привали 10-хвилинні, у мене блокнот, я завжди там записую все, що там за останні півгодини сталося, як я йшов, там цікаві моменти. Чи слухаєте музику, коли йдете десь? Ні, музику я не слухаю, тому що у мене ж електроніка та, яка є,
або устрої, які можуть передавати музику, вони дуже швидко розряджаються. Угу. Не те, що дуже швидко, але кожного дня заряджати я їх не маю змоги. Тобто економити на енергії. Так. Це коли десь зупиняюся там уже стаціонарно, тоді я музику слухаю, звичайно. Да. Після Андори куди ваш шлях пролягав? Ну, я повернувся до Франції. Я скажу, що Франція – це для мене одна з найулюбленіших країн Європи. Я полюбив Францію ще 4 роки тому, коли вперше там побував. У Франції чудовий автостоп. Угу. Один з найкращих в Європі. Це по-перше. По-друге, дуже красива країна. По-третє, дуже щирі, відкриті люди. І такий цікавий момент. От я сказав, що дуже добрий автостоп у Франції. І майже в половині випадків зупиняються машини, за кермом яких сидять дівчата, жінки. От, які не бояться зупинятися. А француженки, вони ж красиві жінки. І інколи тебе везуть такі красуні, що тобі з машини не хочеться виходити. Чи знайомилися з кимось? Ні, ну це треба знати французьку мову. Ну, а як ви? Ну, але, ну, ви зупинили автомобіль далі, що там? Парлєву Франції? Ну, кілька слів по-французьки, там, те, що я знаю, там, доброго дня, там, і я їду туди-то і туди-то. От, а потім вже починається там якось або жестами, або там з допомогою англійської мови, хто як знає. До речі, мені допомагала на півдні Франції, мені допомагало знання іспанської мови. Угу. Тому що там її знають на півдні Франції, біля кордонів з Іспанією. Те ж саме в Португалії. Португальська, іспанська так же схожі, як українська, російська, білоруська. Угу. Тобто не було проблем. Франція дуже відрізняється від інших країн, в яких ви побували? От ви так описуєте, що вона дуже красива. Що там саме вас приваблює? Французька природа. Французька природа, гори. Я люблю гори, а там їх чимало. Ну, мабуть, все ж таки найбільше люди. Відкриті люди, душевні. Просто приємна країна. Країна, по якій приємно подорожувати. Далі, після Франції. Красиві старі міста. Після Франції був північ Швейцарії, Базель, Цюріх. Я приїхав по швейцарських передгір'ях Альп. Дуже красива природа, північ Швейцарії. Я думаю, вся Швейцарія така дуже красива. Впорядкована, красива, спокійна. Дуже сподобалося мені місто Цюріх. Це велике місто. От. Але воно таке спокійне, таке домашнє, що просто ти там відчуваєш дуже себе комфортно в Цюріху. От, після Швейцарії я потрапив до Ліхтенштейну. Це теж маленька країна, вона в 2,5 рази по території менше, ніж Андорра. Але... І все одно не карликова, на вашу думку. Не карликова, ні. Але таке враження, що вона там відчуваєш себе начебто на просторі. Тому що Андорра – це країна в ущелині. Так. А Ліхтенштейн – це країна, яка знаходиться в міжгірській долині. Тобто і там навіть є поля оброблювані, того, що немає в Андорі. І, ну, Ліхтенштейн, так, він маленький, я пройшов по головній дорозі 20 кілометрів, не напрягаючись за 2 дні. От, і це вся країна, скажімо так. Що ви там встигли побачити, окрім того, що вона між... Ну, теж природа, красива природа, гірські вершини засніжені, от, Альпи. І там ліси є. Непогано вони теж живуть, досить непогано Ліхтенштейн. От у них основа економіки – це точне машинобудування, електроніка. От, там нема, от, скажімо, таких будинків багатоповерхових, як у нас. Там все це приватний сектор, фактично все. Це котеджі, все охайне, все культурне, ніякого сміття. От, все дуже, ну, так, в принципі, вся Європа така. Фактично. Ну і людей небагато ж там. Людей небагато, 30 тисяч населення всього лише, на 160 квадратних кілометрів. Ви з кимось поспілкувалися з ліхтенштейнців? З однією людиною, от, але спілкування було дуже складне, тому що крім німецької мови ця людина нічого не знала. От, англійської – ні, я німецької не знав. Ну так, трошки лише там. Я пояснив, хто я такий і звідки, там. Ця людина зрозуміла. У Швейцарії теж ви відчули, що країна багата, як про це розповідають? Ну, судячи по тих цінах, які там в магазинах, то вони багаті, да. Це дуже дорога країна, Швейцарія. Дорожче від усіх в Європі, які я відвідав. Ну, правда, я не був у Норвегії, кажуть, там ще дорожче. Угу. Але Швейцарія дорога країна. Так. Які країни були завершальними? Чехія і Польща. Чехії, ну, між ними, між Ліхтенштейном і Чехією ще була Австрія, яку я проїхав через Тіроль. Угу. Теж дуже красиво. Гори, Альпи,
Інсбрук, Зальцбург, Лінц. І потім в'їхав до Чехії. В Чехії я ніколи не був раніше. Угу, це для мене була нова країна. Так, ну, так сталося, що навколо Чехії я об'їхав все, що можна було, а в самій Чехії не був. Здається, не так далеко від України. Так. Ця країна. Перше місто, ну, спочатку був південь Чехії, це лісові місця, там багато лісів. Ческо-Будійовице місто, Табор. Потім була Прага, два дні у Празі. Місто, звичайно, дуже красиве, спору нема, але воно надто туристичне. Стільки туристів, дуже багато що... людей для вас. Ну, для мене це місто на один раз, скажімо так. Тобто другий раз туди цілеспрямовано не поїду. Такий же самий Краків, така ж сама Венеція. От, і така... і, причому це був ще не сезон туристичний. Ну, я уявляю, що в Празі твориться в сезон. Ну, тому я Прагу подивився, все, галочку поставив. І після Праги я поїхав до міста побратима Чернігова, Градець-Кралове. І я вам скажу, що після цієї туристичної суєтної Праги Градець-Кралове мені здалося просто містом раєм. Все спокійно, ніякої суєти, ніхто нікуди ніяких не поспішає. Туристів. Так. Чи справжній побратим це Чернігова з цього плану? Ну, у нас теж. Можна сказати. У нас теж спокійно. Так. А чи є готель Чернігів там? Прямо напроти залізничного вокзалу. Тобто він є і він в нормальному стані перебуває? Він в нормальному, здається, так. Зовні він в нормальному стані. Так. Тобто готель Чернігів – це майже перше, що я побачив в Градець-Кралове. Чехія була однією з країн, де ви ніколи не були. Які країни ще стали для вас відкриттям, де ви теж не були навіть проїздом? Ну от всі мандрівці з 9 країн, які я відвідав, 5 були новими. Португалія, тобто ви спеціально Іспанія, так запланували? Так, так, так. Андорра, Ліхтенштейн і Чехія. Тобто я маршрут запланував саме так, щоб от закрити на цьому напрямку країни, в яких я не був. І зараз у мене рівно 60 країн, де я побував. І в Європі залишається 11 країн, де я ще не був. Ну, Норвегія одна з них. Ну, 4 країни – це острівні. Великобританія. Ісландія, Великобританія, Ірландія, Мальта. Угу. Також я не був. Норвегія, Швеція, Бельгія, Нідерланди. Люксембург? В Люксембургу я був. Я не був у Сан-Маріно. Угу. Я не був в Естонії. І я не був ще у Косово. Чи означає цей перелік цих країн про ваші наступні плани? Естонія буде наступного року, можливо, цього. Це Естонію я закрию впродовж нинішнього або наступного року. Я думаю, що Сан-Маріно і Мальта будуть закриті одночасно під час однієї мандрівки. Бельгія, Нідерланди також під час однієї мандрівки. Швеція, Норвегія також. А стосовно острівних країн, ну це складно. Ну, по-перше, візи до Великої Британії. Ісландія навіть простіше побувати, ніж в Великобританії чи Ірландії, тому що Ісландія для нас безвізова, хоча туди треба летіти. Вона значно далі, ніж Великобританія і Ірландія. Але туди, у Великобританію і Ірландію, треба візи, і вони відкриваються не так-то просто. Тому, коли це можливо, буде, не знаю. Можливо, побачать кількість печаток і віз у вашому паспорті. Ні, це не допомагає. Це рідко допомагає. Так. Скоріше побуваю в Африці, ніж в Великобританії чи Ірландії. Підсумовуючи вашу подорож, розкажіть, скільки часу готувалися, чи все заплановане вдалося, і як взагалі планували цю подорож? Готувався я приблизно 3 місяці. Тобто від грудня до середини березня, від того часу, як я дізнався про це, що ця мандрівка в мене можлива. Чи все здійснив? Ну так, фактично все. Все, де я, все, що я хотів побачити, я побачив, всі країни відвідав, всі міста побував, і вражень навіть більше, ніж я очікував. І мис Рока, і футбол, і всі ці країни нові відкрив. І перемога у футболі. Ну, нічия з Португалією на виїзді, ну, це фактично, так, можна так сказати, що так, це така тактична перемога. Так. Ну, я вважаю цю мандрівку достатньо вдалою. Я не знаю, чі потрапить вона в якийсь із моїх, я думаю, що потрапить, звичайно, все ж таки нові країни були, до моїх наступних книжок. Десь у середині червня я планую видати свою нову книжку. Ну там уже якби матеріал весь сформований, я зараз там її дописую вже. Але, мабуть, у майбутніх книжках ця мандрівка якимось чином відобразиться. Ваші книги, вони присвячені отак от окремій подорожі, чи як вони сформовані? Здебільшого так. Із 8 моїх книг
п'ять присвячені саме окремим подорожам. Одна подорож, і про неї йде книга. Велика подорож, от про неї я пишу. Одна книга – це збірник, де я поєднав враження свої, скажімо так, зібрав найкращі моменти, зустрічі, місця з різних мандрівок за 10 років. Це «Записки цивілізованого дикаря», це книжка, яку я видав 2014 року. І подібною книжкою буде ж наступна нова книга, яку я, дай Бог, видам цього року. Це теж буде збірник, найцікавіші моменти з різних подорожей за останні 5 років. Але там буде здебільшого Європа. Які сувеніри привезли з собою в колекцію? Здебільшого це була геральдика, тобто я збираю герби міст, і в кожному місті, де ці герби були, ну, я збираю на значках, але зараз значків майже не випускають, це, зараз це магніти. Магніти там на холодильник, герби міст, звичайно, карти, близько 20 географічних карт я привіз, це карти країн, карти міст, там Лісабон, Порту, Тулуза, Ліон, Прага. От, ну і такі дрібнички, які там дарували або сам знаходив, там цікаві камінчики, там дорогоцінна шкатулка мені подарували з португальським гербом в Лісабоні. Ну так, колекції формуються поступово з мандрівок. Що ж, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, що гостем студії був відомий чернігівський мандрівник Олександр Волощук. Він нещодавно закінчив свою трансєвропейську подорож і поділився враженнями від побаченого під час мандрівки. Якщо ви пропустили нашу розмову, заходьте на сайт SoundCloud, там зберігаються всі наші програми, передачі, рубрики, і ви зможете все це переслухати у зручний для вас час. Дякуємо, Олександре, за розмову. Дякуємо, Альоно, дякуємо, Андрій. Так, щасти вам, а ми ж повернемося до вас після невеликої паузи.